Девчонки, добрий вечір. Левчику, що таке? Ти що, прокинутись не можеш? Ой, та не можу, тому що моя подушечка така симпатична. У кожної дитини є своя улюблена подушечка. Отак. А ти хіба не пам'ятаєш моїх порад? Якщо ти не можеш прокинутися, що треба робити? А... Пригадав. А я зараз розкажу, що потрібно робити нашим глядачам. Знаєте, от зі мною таке часто буває. От зранку я відкриваю очі, а прокинутись не можу. І так, і сяк кручусь, верчусь, спатоньки хочу. Але я знаю, хто всьому винен. Знаєте, хто винен тому, що я не можу прокинутися? Все винна моя подушечка, тому що вона ледача. Дуже ледача. Ледача подушечка. І її треба трошечки так скуйовдити, трошечки розрухати, щоб вона прокинулася. І я вам скажу, що треба робити. Ось, дивіться. Зранку так. Відкриваєте очі. Скоренько одягаєтеся. Берете свою подушечку ліниву, ледачу. Вибігаєте з тої подушечкою на вулицю. Так. Ставите свою подушечку на лавку. І так. Кулачками її! Вибиваєте з подушечки всю лінь, оці лінощі вибили, ідете додому, берете подушечку, ідете додому, подушечка вже не лінива. Вже не лінива, вже... так? Ні, тому що ви її кулачками збили, приходите додому, ставите подушечку на диванчик чи на ліжечко, ідете вмиватися. А ти знаєш, Еліто, я послухав твої поради, оце свою подушечку ліниву бив на вулиці, а потім побачив, що там висять ще 10 подушечок. І я їх почав всі бити. Сусіди повискакували, кажуть: Левко, дякуємо тобі. Ми навіть в газету зробимо подяку тобі, що ти побив наші подушечки. І вони Левчик тепер... молодець. Так. Він свою ліниву подушечку побив кулачками, прокинувся. І так бив подушечки сусідів, що вони теж прокинулись і вибігли на вулицю подивитися, що ж там Левчик на вулиці робить. Гарна подушечка. Ви що, ви запам'ятали? Якщо ви не можете зранку прокинутись, вам обов'язково треба взяти подушечку, винести на вулицю і набити її кулачками. Сильно. Так. Щоб вибити з неї всі лінощі. Ой, класно. Слухай, а мені цікаво, наші чарівні цьомки теж так роблять? Наші чарівні цьомки, напевне, так роблять, бо вони чують мої поради. Так, вони все виконують, все, що ми їх попросимо. І вони завжди вчасно виконують. І вони нам... таких цікавих подушечок, не подушечок, а гостей приносять в нашу передачу. І ми зараз попросимо наших чарівних чомок принести нам гостя. Ну що, читаємо заклинання? Читаю. Ну давай. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Ой, кого ми бачимо, подивися, які дві подушечки до нас прилетіли. Та які подушечки, то діточки. А ну, то давайте діточки. Будемо знайомитися. Як тебе звати? Данило. Данилко, а тебе? Софійка. Софійка, моя пташечка. Скільки Данилку років? 5. 5. А Софійці скільки років? Скільки? Покажи на пальчиках. 4. О, скільки! Ти бачиш? Сказала 4. Молодці такі. Не боялися, що наші цьомки вас несли сюди? Зовсім не боялися? А ви не боїтеся? Ні. Мої пташі солодкі, зовсім не бояться. А хто у вас лишився вдома? Ану, розкажіть мені. Тато. Так. Тато. Дідо. Добре. Баба. Мама. І баба. Софійка, як маму звати? Світлана! А бабусю як звати? Баба Наталя. Баба Наталя. Ти маєш дві, а другу бабцю як звати? Баба Стефа. Баба Стефа ще є в моїй птасі. Ну що, помахайте руцями, бабусі передайте вітання! Всіх вітаємо! А наші цьомки приносять нам дітей, які щось вміють. Танцювати, співати, малювати, ліпити з глини. Навіть були такі діточки, які робили такі різні радіотехнікою займалися і спортом займалися. А що би ви нам розказали? А може заспівали? Вмієш співати, сонце? Вмію. А що ти вмієш співати? Розкажи. Пісню про що? Пісню про маму. О, про маму. Дуже цікаво. Ну давай.
давай пісню про маму, про маму співай. Про маму Світлану. Так, да, про маму Світлану. Софійка, теж будеш співати? Да. Ну давай, будемо разом. Ми будемо танцювати, а братик буде співати, добре? Давай. Мамо, мамочко моя, на смине журись, обертається земля, і я з тобою посміхнись. Я з тобою посміхнись, ще є? У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Я думаю, що ваша мамуся зараз на вас посміхається. Дивиться і усміхається. А знаєте, чому усміхається? Тому що ви найкращі діточки в світі. Да. І ваша мамуся вас дуже-дуже любить. Ви любите свою мамусю? Так. Да. А ну скоро поцьомайте, цьом-цьом давайте в камеру. Скоренько. Так. Ще багато цьомів. Мамусю, скільки вам цьомів діточки передали. Софійчка, а ти ходиш в садочок? Зесна піду. А з вересня підеш? Так. Да. Вже то серйозно, з вересня, так. Ти в садочку, напевно, будеш мати багато друзів. А зараз в тебе є якісь друзі, крім братика? Так. Да. Хто є? Ану, розкажи, як звати. Знаєш, як звати твоїх друзів? Да. Ану, кажи. Як звати? Світлана. Світлана. Віка. Віка. Світлана і Віка? Так. Да. Вони великі чи маленькі? Великі. Великі. Великі, о, великі друзі. Ну, а в тебе є колеги, так, напевно? Угу. Ти граєш з ними, може, в футбол, бігаєш у дворі? Ні. А бавишся робиш? З ними я? Бавишся? Бавлюся. А чим? Машинками. О, машинками? Це а сестриці даєш машинки? Так. Даєш, молодець, не жалкуєш нічого для сестрички. На те маленька і гарненька, як квіточка. А щось ти ще знаєш? Ну, якийсь віршик, може, кажеш? Віршик знаю. О, віршик, розповідай. А про що віршик чи про кого? Про маму. Хо, пісенька про маму, віршик про маму, давай! Нехай же знає вітер і зорі, і моря, найкраща в цілім світі матінка моя. Так, матінка найкраща в світі. Все для мамусі. Все для мамусі. А ви допомагаєте мамусі? Помагаємо. А що ви допомагаєте? Що ви дома мамі допомагаєте робити? Що? Прибирати. Прибирати. О, добре. Іграшки за собою складаєте? Складаємо. Мої сонечки, молодці. Слухайте, а у вас своя подушечка є? Є. В тебе є подушечка своя? Так. А якого кольору в тебе подушечка? І це сіме. З принцесами? Хо-хо-хо, я навіть зрозуміла, що Софійка сказала. З принцесами, а в тебе? Знов погоді, ой, на вовк є. А в мене ось така подушечка, бачите, така, вона дуже тепленька. Та вона тепленька, і цю подушечку Левку подарувала Аеліта, ось так. Слухайте, а ви свою подушечку кулачками збиваєте? Ні. Збиваємо. О, бачиш, Митрик збиває, а ти не збиваєш. Софійка, знаєш, як треба робити подушечку? Дай мені подушечку. Не дам. Ну, трошечки. Я хочу, щоб вони самі побили мою подушечку. А ну, побий кулачками твою подушечку. Отак, потріпайте. Добре, ой, мені буде добре спати. Якщо ви зранку не можете прокинутися, ви берете подушечку, виносите на свіже повітря, на балкон або на подвір'я, і от кулачками б'єте, і подушечка вже прокинулася, і ви прокинулися, щоб подушечка не була лінива, мої сонечки. Але ви знаєте, що вже ваша подушечка чекає на вас вдома, тому що треба лягати спатоньки. Ой, та, ви можете справді передати вітання всім, хто дивиться нашу телепередачу. Щось побажайте. От що би ти побажав? Мамі здоров'я. Мамі здоров'я. Татові щастя. Татові щастя. А Софійці що би ти побажав? Свої. Здорове щастя. Всього найкращого. Так, Софійчка, пташечок мій. А скажи мені, будь ласка, ти ще до нас прилетиш з цьомками? Так. Так, тобі сподобалося? Так. Ой, ти нам сподобалася дуже. Слухай, а що ти любиш смачненьке їсти, Софійка? Йогурти і ягоди. Йогурти і яблочки. А що мама тобі смачненьке готує?
Яблуко. Запікає, напевно, печені, яблочка робить, так? А котлетки любиш? Так. А бульбочку? Так. Ха, молодець! А ти що любиш, що мама готує? Морозиво люблю. Морозиво. А то що мама готує? Борщ, може, любиш? Люблю. Любиш? А що і мама готує? Котлетки мама готує, котлети. Котлетки, о, дуже смачні котлетки. Ну, мамуся, наступний раз ми попросимо наші чарівні цьомки, щоб принесли мамусі з котлетками. З котлетками разом, так. І попробуємо, які ж такі смачні котлетки мамуся готує. Ну, вже час летіти додому. Мамусечок, ми відправляємо ваших діточок додому. У вас чудові діточки, а наші чарівні цьомки дуже люблять таких гарних, талановитих. Ну що, полетіли? Давайте, ми читаємо заклинання, а ви махайте, махайте всі! Дорога родино, родино, чекайте своїх маленьких назад. Читаємо заклинання, Левчику? Давай! Дякуємо, було приємно, і гадаємо, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому! Яка маленька мудра дівчинка, да. Така впевнена, така класна. І хлопчик, братик такий, а братчик її береже, він її цілий час за руку тримав, щоб вона нікуди не втекла. Молодець, так. Так, бо найміцніший зв'язок – це між братом і сестрою. Тому що сестричка завжди дасть добру пораду, а братик завжди захистить меншу сестричку. Класно. Ой. Як би нам не хотілося з вами зараз багато спілкуватися, треба час спати. От дивіться, уже подушечка Левка каже, давай йдемо спати, я вже зовсім розлінилася. І Аеліта розлінилася, і Левчик розлінився, і подушечка розлінилася. Тому ми лягаємо на свої ледачі подушечки і ставимо свої ледачі голівоньки, ледачі ніженьки. А завтра зранку що ми робимо? Відкриваємо очі швиденько, хапаємо ледачу подушку і біжимо на вулицю. І кулачками її! А зараз ми кулачки розкриваємо ось так, махаємо ось так і робимо ось так. Передаємо повітряні поцілунки Левку, Дирку і Аеліті. А Левко, Дирко і Аеліта кажуть всім хлопчикам і дівчаткам. Цьомки на добраніч! Цьом! Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, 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 на добраніч, на добраніч.